Доброго дня! Вас вітає канал «Сільська фазенда». Ось цей жовтенький вуличок, який залетів рій. Отой великий рій. Чоловік вже подивився, вони прижилися. Розсілися пчели, чоловік сказав, на пущі на 8 рамочок. Так ось ми їм поклали водичку, тому що вони... То наш там, де залишився з зими один вуличок, чоловік там щось там собі робив відводки. А це йде... Прилетів. Це був жах, коли він летів, звісно. Я дуже сильно злякалася. Ось наш томатик тут в теплички. Це ще потрібно прополоти. Він ще відійде. Буде більш-менш гарніший. Ось я вже прополола цю грядочку. Ось бачите, які в нього листочки. Трішки відійде. Буде гарніше. Ось так ось. Ця теж. Тільки верхушечку прихопила, а так все добре. Вчора ми вже рвали першу розсаду сьогодні на базар. Ось бачите, якийсь томат поганенько зійшов. То чоловік почти всю продав, але давали дуже дешево, тому що в неї дуже поганий товарний вид. Це наша сахара. Ось квіточки прополола, навіть квітки і те прихопив. Ось ця розсадочка, де перші наші розсадочки. Їй потрібен час, вона відійде, звичайно, все буде добре, але це вона ще скрутились листочки, тому що в неї вже пересохла земля, хоча ми поливаємо кожний вечір. І вона вже починає викидати цвіт. Тому отак сьогодні цю таку розсаду ми продавали по 1 гривні. Просто віддавали її, хай люди пользуються, але вона вже починає викидувати цвіт. Це вже не одна розсада, вже багато розсад, де починає викидати. Але ж їх прибив мороз, тому що вони вже потрібно було їх уже виносити на продаж. Як ви вже бачили відео попереднє, що розсада в нас дуже впала в ціні. Потім при кінці базару вже я там знімала, що ще продавали по 2 гривні, але чула, що йшли люди, казали, що брали і по 1,5. Люди віддавали так, щоб не везти додому. До цієї волгоградочки, ось де до плівки була ближче, вона вся ось побилась морозом. Далі ось гарненька вже пішла. І вже можна рвати ніжка гарненька. Ну, нема товарного вида. Це тако. Можливо, звичайно, її бризкати. Ще там замовила якийсь реаніматор рослин, не знаю, що він там допоможе. Але ж у нас нема такого професійного магазину, щоб ми поїхали і купили все, що тобі треба. Все замовляється через інтернет. Чому в нас нема цих у себе препаратів? Тому що кожен рік, коли ми вирощували розсади, ніколи такого не було. Самі знаєте, що цей рік непредсказуємий своїми погодними умовами. Ось, наприклад, ця розсада теж. Дивіться, яка квітка вже викидає ось квіточку. Її вже край потрібно пересаджувати. Все йде квіточка вже. Це типу була посаджена мікада, але як бачите, насінини не соответствують тому, що було написано і сказано. Ось яка квітка вже. Цю вже край треба продавати, тому що вона вже викидає цвіт. І це точно не мікада, тому що мікада йде середній сорт, а це саме якийсь ранній, не знаю, що це за сорт. Тому була посаджена мікада тут. Ось так ось. Все по розсаді тако. Більш-менш. Вчора трішечки нарвали, не знаю, може штучок 500. Це ось тут вибирали. Волгоградочка. То чоловік все продав на базарі. Щось геть трішки, привіз гіркий перець трошки привіз і трішки томата, того самого дешевого. Такий томат ми продавали 2 гривнички. Зараз там поливається на городі, укропчик поливається, петрушечка вже полилася. Зараз прийшла до наших свинок, і подивіться, що вони тут в сараю вже наробили. Жах просто, потрібно їх вже перевезти кудись, щоб оце все поремонтувати. Не знаю, кому потрібно вдома зробити демонтаж, приглашайте наших свинок, вони вам все зроблять. Ось тут теж просто жах. Тут був кабан, подивіться, що він наробив. Все було цементіроване і все викорене. Та взагалі в ямі там сидить. Хоча все цементіроване. Я не знаю, що їм треба оббивати, мабуть, цим металом. Зараз чоловік у опоросному там відділенні щикатурив там стінки. Зараз він паяє, буде проводити воду. Ось ця стінка. Не знаю, коли це. Чоловік знає, повинна скоро вже в неї бути опорос. На початку літа. Зараз він там все підготовлює, щоб привезти туди водичку вже до них, щоб нам було легше працювати. І все там позащикотурував, залишиться тільки побілити. Зараз підемо, покажу, що він там робить. Ось він сьогодні купував ці труби, все сам там робить.
Ось, працює. Ой. Привіт. Ось ця. Тут сьогодні була свинка, ти її отсюди забрав, так? Да? Так. Нема тут нікого. Це ж манюнім майбутнім поросятам, коли ти от жилівки. Майбутнім поросяткам? Так. Да. Угу. Ось уже як чоловік тут попаяв. Ось іде труба. Ось це все таке. Ага. А це тут будуть стояти вони? Так, да, зграю. Ага. А де буде бочка стояти? Ну, бочку, думаю, туди. В уголок поставити? В угол, так. Так. Це ти підготовлюєшся до поросу свинки. Коли має пороситися? Ну, в червні, але... Та червні. Але точно я ще не чесав. Ну, просто... Приблизно, да, на початку літа. В червні, але просто... Треба все робити швидко. Бо все не було, коли не було время, а зараз тепер треба все робити. На даний момент зараз це спаяло оцю центральну, як можна назвати, трубу. І виходить, сюди кожен буде вирів МРМ-ки ці, де буде поїлка ніпильна, це мамки. І сюди ще буду, бояться, теж буду маленько робити до поросят з однієї з другої сторони. На дві сторони, так? Да. А сюди вже буду по ходу потім дивитися, яка буде ємкість для води, і потім тоді вже будемо виводити, що треба робити. Бо ще треба, треба знайти ємкість, а потім вже варити каркас для того, щоб ставилось наверху. Тримали її. Так, бо я хочу ще, щоб каркас саме це зробиться, ємкість буде стояти, але ще потрібно з центральної, де заходить у двір до нас вода, щоб відти провести трубу. І що треба, взяв, відкрив тут, натекла вода, так. Перекрив, так? Да. Так, да, перекрив, щоб не це, навіть шланг не носити, а так собі, ну це так хочемо, а там будемо бачити. Це зробив, ще залишилось це зробити, маленьким вивезти сюди, і потім, ну так по мілочовки ще буде видно. Щоб... Ти тут замовляв це все, так? Да? Ну це так, поїлки для маленьких. Угу. Поришки. А це для свиноматочок? Чи що це таке? Так, да, це для свиноматки. А це ці перехіднички? Ось вони, так? Ну це не для свиноматок, це йде от цього. Від 30 до 120 кілограмів. Угу. Тут ще по-різному є. Оце да. Ти все, що сьогодні тут придбав, так? Це от велика, це йде для свиноматок. Це вона від якого там? 120 ну, це, і вище? Ну так, да, вище. А не боїшся, що будуть перегризати ці труби? Ну, в принципі, не достануть вони? Та ні, вони тут достануть, бо... Будемо дивитися, чи шинки наварювати, щоб вони їх не виламували, так. Ну, буде видно. А, типу, щоб голову не задирали, так, чи що? Да. Ну, щоб воно, виходить, бо вона... Вони ж сюди доставали, гризли. Uh-huh. А сюди, так, як воно буде прийти, то буду вже дивитися, чи вище підіймати, чи опускати. Ну, опускати, навряд чи. Отако зробити шинку, тут буде це, не пильно, ну, тако наварити. Uh-huh. Метал. І думаю, що ну, буде нормально. А там буде все по ходу, опять же, буду бачити, бо я це з голови це часу все береш, як, що, до чого, видумуєш. А їсти ти куди будемо сипати? Ну, корита буде там. Ну, це до нас була раніше вода. Ага, тільки туди будеш ставити для їди. А будемо привчати, щоб вони з ніколи не поїли. Угу. Ну, воно удобно, дай Бог, щоб воно вийшло, це все, щоб зробили. А це ти тут пощикатури вже? Залишилось тільки воду привезти і побілити, так? Да? Воду, так, да, воду привезти. Ну, якщо воду привезти, це ще, чесно говоря, ну, день добрий ще не вважає цього, нам треба поробити. Тому що треба все видумувати, як зварити. Зварити ще як-як, а оце пробити, привезти, ще теж вистачає роботи. Ну, це по-маленькому все робиться нормально. Ну, цікаво собі, раз-раз паяв, та й є. Це все треба побілити тут. Щикатурить я оцього, то, що там десь видно солому, ще щось, я не буду. Там воно вийде, якщо я зроблю так, буде красиво, я не спорю. Але взяв, побілив і ще дополнительно, не знаю, хочу поставити туди вентилятор, але боюсь, що буде тягнути їм все одно. Бо тут шибки немає, воно тягне, воно протягує. І я не знаю просто, що робити. Якщо поставити вентилятор, воно буде дуже тягнути. Або він буде втягувати сюди, і відти буде воно туди вверх. Я не знаю, чи воно буде справлятися, не буде. А шибку ставити відкрито, і коли в тому году ми тільки починали, свиноматка стояла біля вікна. І в неї щось гуля вискочила, я вже злякався тоді літом і закрив його. Не знаю, чесно, що воно, для чого воно буде.
Бо я знімала, показувала той сарай, що там свині поробили, капець. Це було так же само, як готово читати. Ми готові зачитати, тому, скажімо так, як? Зробив трохи більш-менш, не то, що там геть рівно, капець. Просто зробив так, щоб було нормально воно, і вони не могли не саме. На вулицю вже не вийшли, бо там ще один камінчик залишався і все. Ще роботи трошки хватає, ну помаленькому воно все робиться. Все. Тут поросята, да, все повишки рибали. Да. Там свині, тут поросятки, да. Нічого. То ось працюємо, потихеньку працюємо. Так. Що, пішли на каву? Ходім. Де? Зараз піду покажу, де тимчасово обитають наші свинятка. Поросятка. Свинятка, тому що там іде маленька реконструкція, тому вони трішечки, ось тут ми їх перемістили на деякий час, тому що більш нема куди їх ставити. На другій фазенді теж все йде підготовка до цього. Все можна зробити, але на все потрібно великі кошти, тому що цемент, пісок, все дорого. Ось тут наш охоронець, так, вже його бачили ви. Тут він нікому не дає. Зараз покажу, тут чоловік таке збив. Гей, де, лежить, потрогаю хоч. Це ми її відтуда перевели, тут вона. Там от наш самець, красавець зі своєю подружкою. Там поки що поросятка. То тимчасово, поки вона тут. Вже вечеріє, погодка гарна. Картопельку трошки поливали. Дождів немає, та й ось такого. Тут все заростає будзиною, так нас на неї кажуть. Потрібно пройтися гербіцидом. Але вже не така велика, дуже велика ємкість піде на нього, тому треба скосити, а потім вже поприскати. Кожен рік ми тут все вибризкуємо, тому що воно заростає, тут взагалі нічого не видно. Бузочок вже відцвітає, аромат був, звичайно. Птички співають. Красота. Що ж, друзі, завершуємо відео. Поставте нам гарнесеньку вподобаєчку. Пишіть свої поради, коментарі. Дякую вам за вашу підтримку, за перегляди. Нам дуже приємно, що наш канал розвивається. То всім бажаємо гарного та тихого, мирного вечора. До нових випусків.